Сьогодні вже 20 січня. Знімаю вам свій схрон на березі. Сьогодні змонтую відео. Вчора було хрещення. Хтось обливав себе водою. Рік тому я там зайшов в Дніпр. Льда не було. І теж окунувся у воду. Тож тут мілко, бо берег обхоз сходить у воду у Дніпро, в Каховське, у Канівське водосховище. Тому було тільки по пояс води, але я окунувся з головою. Але сьогодні я вже не прорубав глунку. Ви ж бачите, ось вам пейзаж. Дніпр став. Бачите, які тороси, який лід. Я згадую фільм «Марсіанин». Пам'ятаєте? Це я теж тут як марсіанин. Бачите, яке неповторне видовище, як лід збивався. Бився в берег і таких, бачите, кругленьких катушечки, сугроби. А тут, бачите, вже тріщини. А там Дніпр. Я вам розказую, що там 13 кілометрів знаходиться Григорівка. І там десь є дача Ющенка. Ось, бачите. І там сонечко, і там наступний берег. Ось моє житло. Можу вам показати його крупним планом. Бачите, дим куріє. Папська курія. Я дивуюся. На березі, бачите, я виловив когось. Ляльку яку на свадьбу запускали з повітряними кульками. Я вже одяг її там. Круг це, блін, ти ж там. У воді виловив, коли його засипало. Він лопнув. Знову зеркало. Це мій дім. Хотів вам прочитати вірша. Вірша Стуса. Куріють, бачите, куріють. Куріють вигаслі багаття. Собаки виють до зірок. І річці місяця клатаття. Доріс до повні і розмок. І в ртутні спеці фіолету. Він вимовно, довго, чест. Лишивши стільки, як прикмет. Як цятка сяєва небес. Самотність аркою повисла. У райські кущі пригриснів. Шукай, паних, щасливі числа, так, як раніше ти умів. Той день, як від земною тверді, найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерть, ще не розгадане число, а ти ще посередині твоє. Отож радій вечірні днині, допоки в ребра серце б'є. Колись цей вірш я вам читав на свій день народження, ви пам'ятаєте, це величезний 55-хвилинний мій відеоролік, відеострімінг. Було літо, було тепло, ще не було цього схову жодного метра. Тільки після дня народження почав його там будувати, були суви, але ж ви знаєте, що з 3 на 3 метри він став вже 5 метрів на 4,5. Такий мій схрон. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій відеоблог. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Колись я був Мирослав Тямущий, то все попереду, наша перемога над Путіним. Путіну смерть, параші ганьба, хай Україна живе на віка. Слава Україні, героям слава. 16 січня, ви бачите, моя ялинка. Звучить українські пісні нашого Цюсик. Я живу тут, в цьому схроні. Звертаюся до всіх, що не жалійте, що там мінус 17, а завтра ранці буде мінус 18, можна жити скрізь. Але це краще жити на свободі, чим бути в полоні. Сьогодні пізнав таку новость, що дзвонила мама Шеліста Саші, який був зі мною. Тільки ж 4-й день народження, що його теж кинули. Ну, я святкував. У полоні кинули до ШИЗО. За Юрієм Валерійовичем Шаповаловим, Сашу Шелеста, такі діла. Ну, я хотів вам показати, що це мій бит, моя землянка, де я зустрічаю ворога, Путіна. Всі ми молимося, щоб Путін здох нарешті. Ми ж думаємо, що він колись здохне, бачите? Вогонь пекельний, де він згорить, покидьок цей Путін. Виходжу на вулицю, бачите, от такий Дніпр замерзлий, бачите? Вон воно сонечко сідає. Отакі наше життя. Якби ці німий полон 14-го року, котру мене захопили з кафедри, да, 3 червня, я ніколи б не побачив цієї краси, як замерзає Дніпр. Я дітям розказував завжди, як він замерзає. Бачите, як поступово-поступово схоплюється. Рік тому, як коли я сюди приїхав, було тепло, навіть листя було на деревах. Не було ніякого натяку на те, що буде такі морози. Отам, на тому березі, питався зайти в воду на хрещення 19 числа. От там от. Зайшов, от пояс і вискочив. Але треба тут буде полиню рубати. Не знаю, чи буду я рубати ту полиню.
Але зараз грію воду і буду купатися. У мене запаси води були. Бачите, сонечко сідає. Так що такі діла. З вами був Олег Дмитрович Галазюк, який бореться проти Путіна навіть тут, на цьому березі Дніпра. Проти Путіна того шавок. Шавки – це путінофіли, яких дуже багато в Україні, якими повна земля. Тільки що читав, що там всі в Кремлі чекають на смерть, як колись в 52-му році Сталіна чекали, потім Брежнєва. Еліти починають розкалюватися, бо Путін, він не вічний, може померти. То я молюсь, щоб він помер, але не краще, ніж щоб він помер, щоб він опинився на палі, щоб насадили його саме українські. Люди наші, люди, які відомстять, щоб Росію стерти на попіл і дати відродитися новому Путіну. Дякую вам за увагу. Сьогодні 15 січня, скоро Хрещенські морози. Я стою біля свого схорону, який побудував тут на березі Дніпра. Недалеко від Цибель, 7 кілометрів, біля військового госпіталя, чи центру ветеранів війни, де я опинився 14 січня, рівно рік тому. Я був перевезений сюди з Феофанії, на Марці дав інтерв'ю ICTV 14-го останнє і поїхав сюди. Хотів сказати, що зараз йдуть Хрещенські морози, мінус 16 градусів. Я знаходжусь тут. Недавно було засідання Комітету Верховної Ради. Був відмінений законопроект, який вже був проголосований в першому читанні, про нас, звільнених з полону, таких як я, рабів сучасних 21-го століття, якими торгують там десь нормандські покидьки, як їх назвати, четвірка бандитів, яких з Франції представляють Німеччину, Росію та Україну. Це не нормандський формат, ні, це узаконена торгівля людьми, нами. Ну, цей законопроект, то перше згадали, що живе людина якась в землянках. То я, це Галазюк Олег Дмитрович, живу тут в землянці. І хочу передати цій владі, позорній владі, ганебній владі, сучасному міжнародному співтовариству, цьому Червоному Хресту, який торгує досі ще харчами, це, мабуть, міжнародний фудпродакт, компанія, яка заробляє на біженцях, на людях. Ганьба вам, ганьба, ганьба, що у 21-му сторіччі, коли летять супутники на Марс, коли ви хочете подорожувати, що таке явище, як торгівля людьми, в тому числі мною, доктором філософських наук по західному зразку. Мене прирівняли до проституток, жертв кіднепінга дітей. Я офіційно отримав довідку, де я вважаюся як жертва торгівлі людьми, то це ганьба. Але я виживаю тут, на морозі, і хочу вам показати, бачите, там у мене є ялинка. Є Дніпро, бачите, замерзає. Буде мінус 16 градусів. То я буду тут жити і буду докоряти вам, що у 21-му сторіччі людина, яка знає давньогрецьку, латинську мову, яка захищала по Платону, який отримав Сократа найменування там в СІЗО Донецьку, живе тут на березі. Ганьба. А я ще ось цей включу кадри, де я був в Феофанії. Ще рік тому бігав, був щасливий. І тоді нас годували червоною ікрою. Вона заробляв гроші, відкати робив. Знаємо ці відкати, знаємо грантоїдів, знаємо і знайомі з ними. Як ви заробляєте на війни, ваші статки ростуть і скрізь у світі, і тільки стануться збагатші від того, що на планеті гуляє коронавірус, хтось на цих вакцинах, на цих ліках, на людях заробляє більше шалені гроші. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Бачите, в мене є ялиночка. І вона стоїть, навіть її вітер не здуває. А ось шуга, де замерзає лід. Колись я читав екологію, розказував ОБЖД. І розказував студентам про те, як становиться річ. Бачите, я прочитав 14 предметів. Тому я переживаю той опит, який мені дарує життя. Насолоджуюсь їм. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович. Йо-блог. Все це. А, ще хотів сказати, є власна дверь, є ключ. Я закриваю двері. Я не живу в хостелах, не плачу якимось там бабкам по 8 тисяч. Ніхто на мені не заробляє. Всякі там організації грантоїдські, які юридичні консультанти, блядь, всяка, блядь, сволота, центри зайнятості, які, блядь, тільки, блядь, роблять, що роблять вигляд, що вам допомагають знайти роботу. Де знаходимося внутрі мого приміщення, от у мене ноутбук, який подарувала мені Радіо Свобода, є Xiaomi, який мені подарували з Маріуполя, Мінчук. І є навіть ялинка, ви бачите, це мій дім, мої часи. І я тут живу, буду жити, Галазюк Олег Дмитрович.
то мені не страшно. Виживання тут зимою, я буду згадувати, як буду я на Північному полюсі чи на Південному. Дякую вам за увагу, з вами був Олег Дмитрович Галазюк. Сьогодні 20 число, я згадую, що цю картину бачите. Циганка біля вогнища я і знайшов. На смітнику. Вона стоїть від 2000 доларів і більше. Це художник Колєсніков. Бачите, оцю ялинку зламав вітер, я підібрав. Оцю падала сосна і зламала верхушку дерева. Красиві кульками, цукерками, лампочками. Це моя справжня краса. Але там я хочу вам показати. Є така цукерка. Бачите, там два шарика таких. І конфетка. Вона нападає, я понятно, що не буду вам вигадувати, як Путіна звуть. Оце дві шарика, я ще Феофанії мені подарувала журналістка Анна Шестак, яка написала про мене матеріал на Гордоні. Бачите? Вон там стрічками, я хотів вам показати стрічки ці українських кольорів. Бачите, зараз вам покажу. Бачите? Крупним планом. От. Це пройшло зі мною, вже майже рік. У Феофанії я маленьку ялинку нарядив на віконці. Ці коробці пряників нам подарували, я зберігав. Ці два шарика з стрічкою українських кольорів. Червона, то любов, а чорна то журба. Я вийшов на пробіжку, тільки красиво. Десь у мене сніг розтаяв. Вийшов на пробіжку, тільки ощущення, будто весна. Що зелене. Да, сьогодні прочитав новость. Что ДНР теперь пальчики откатывает с паспортом Украины. Вышла моя публикация. Галазюк Олег. То снимает Татьяна Заромная. Которая Новороссию просится в Украину. Да. Весь Донбасс скоро будет проситься в Украину. Из тоталитарного логова. Да, прекрасно здесь жить. А дом мой остался, когда его только можно отвоевать, убив Путина, блядь. И развалив парашу. По-другому ничего не выйдет. По-другому нема шляху, як вбити Путіна і розвалити парашу. Вже відкрито написали, що ворог мій номер один, то Путін. Путіна на палю, парашу на смітник. Путіну смерть, параші, ганьба, хай Україна живе на віка. Путіну смерть, параші, ганьба, хай Україна живе на віка. Путін на палю, парашу на смітник. Путіну смерть, параші, ганьба, хай Україна живе на віка. Лебеді, 28. Березня 2020 року я знімаю лебедею. І вони нікого не бояться. Це велика заслуга. Я поки займався. Перший раз сніжок випав. Зараз буду біжати. Бачите, ось там спортплощадка. Десь я займаюся. Вибігаю по кругу. Прибігаю домой ровно к завтраку. Тобто не домой, в мою 308 кімнату в этом корпусі. Да, смотрите, елочка горит, видите, вдали, да? Видите, вон она там, а я не зацепил дерево, да? Вот туда я убегаю по кругу и прибегаю с песней, под украинские песни бегу. Здесь Феофани, скоро нас берут в пищеводицу. Вчера у меня украли Путин, блядь, хуйло его банда, блядь, ДНР, четых перфорированных козлов, блядь. Следователь Жебин, блядь, и опер, блядь, много ж... Привели на какую-то там женщину 19 600 гривен. Понимаете? Мне дали 16 лет, а эта мразь там, блядь, ворует. Конченая мразь. Понимаете, она конченая. Это конченые суки, блядь. Путинская банда, блядь. Пахан у них Путин, да? Путин, пахан. Эту парашу на смятник. Парашу на смятник. Путину смерть, параши, ганьба. Хай Украина, живе на века. Путіна на палю, параш на смітник. Путіна на палю, параш на смітник. Путіну смерть, параші, ганьба. Хай Україна живе на віка. Вчора їхав в метро. Вчора їхав в метро. В метро, блядь. І там устроїв флешмоб. Нікому на мене не цікавий. Хотів чехол на цей смартфон. Я говорю, мені як обміненому, блядь, воєнопленному передарили телефон. Можна? А ми телевізор не смотрим. Вони інтересуються політикою. Думаю, что к ним не придет война этим киевлянам.
Она может прийти запросто. Прийти, да. Где такая красивая елочка. Да. Ось и тут парадный вхід. Я пробіг. Сніжок випав. Це парадний вход. Тут хол. Чиновці заходять. Що було зачинено, як мене перевезли у білій возі 001 міністр оборони. Бо я попав в військовий шпиталь з аеропорту. Не захотів підходити до Зеленського. Сів в автобус і поїхав з хлопцями, з нашими Панчушенко, з Гондарем, з Кореньковим, з їхніми родичами, коти чекали 5 років. Поїхав військовий госпіталь. Не захотів підходити до цієї мерзоти, коли там зібралися в аеропорту до самого Зеленського. Оці двері відчиняються. Ми туди заходимо у хол. Це хол. Ми тут збираються. Та чуть не побив Салина. Стоп. Де я здесь? Ужаємо цимри. Пересхнінські. Так не біжав отсюда. Смотрите, яка красота. Видите? Красота така. Це на історію цієї больниці. Феофанії. Уезжаем. Холодно сегодня. Я замерз, потому что постирал свой костюм шерстяной, тот, который покаялся. А в этом тонко. Поэтому чуть раньше. Зато день прекрасный, солнечный. Будет последнее воскресенье, пока здесь Феофания. Вот нормально видимый корпус. Значит, я бегаю. Там турник. Тила. Хай живе та квітне наша Україна. Слава нації. Смерть ворогам. Путіна напалю. Парашу на смітник. Путіну смерть. Параші ганьба. Хай Україна живе на віка. От я прибіг до моргу. Це вхід, де заносять ці тіла. Бачите, що таке життя? Це порив. Як писав Бергсон. Воля до життя. Чи є та воля у людей, котрі п'ячать, як ми? Пішов сукам, хто хворий, може, хто радником не називаєш, попутчик. Бачите, проїзд до холодильної камери. Там проїзд, там упакується тіло, потім воно згниє, і людина нічого не застанеться. Вона приходить з війни, звідкіля, і входить, уходить кудись. Нікому не відомо, де те кровнище душ. Чи є те, як не душа? Але всім відомо, що є життя. Життя, і тому я бігу і буду бігти. Бо воля до життя. І воля сама по собі. Тільки позбавленої волі ти починаєш її цінувати кожен момент тої волі. Сонечко, яке всходить, ніби небо блакитне, ніби воно дарує нам все. І воно дарує нам смисл життя, сенс його. Якось там коментатори говорять, що я перевожу з російської на українську. Так, да, перекладаю. Можу перекладати на англійську чи іспанську. Нібула, нібо, скай. Нібула – це небо по-іспанськи. А скай – це небо по-англійськи. Небо по-українськи, небо по-русски. Багато ін-янь. А, тянь. Тянафт. По-китайськи. Тянавці, космонавт. Бачите, як добре тут жити. Жити, а небо хворіти. Я танцюю під танок. Як видно, знаєш. Там морг. Там морг. Позаду мене. А тут всякі бесідки. А, не викричаю. Побіг. Корпус радіології. А там мій корпус, бачите? Корпус мій. А це корпус радіології. Бачите?
корпус радіохірургії. Я прибіг до свого корпусу, бачите? Це мій корпус від телесника. Мої балкони, зараз ми перебудемо, я вам покажу. Балкони, які виходять. Це Феофанія. Пісня закінчилася. Тут радіології. Тут випромінюють, лічать всякі ракісні. Зло. Входить зло. Діє зла. От, саме ця пісня російська. Смерті більше нет. Росія, все, пускай. Раша параша. Росія, пусть горит. Это наш корпус, там вход центральный. Там двери электронные. Ну, мы входим вокруг. Простите. Интернете. Нашинкать кота. Вот мой корпус, тут на балкон. Тут мой балкон, видите? Я живу на таком этаже. Он видит лестник. А только здесь есть балконы. Больше нигде нет балкона. Не попал в номер с балкона. Вот он мой номер. Там мой номер. Что по этому дереву видно? Тише, тише наркотика. Песня. Не свято. Боже. Я сюсь. Мой балкон там сидит. Глаза керосином, пусть все горит, пусть все горит. А замерзнет вся Россия, пусть все горит, пусть все горит. Пусть горит огонь Божий, сожги парашют. Все горит, пусть все горит. Замерзнет Россия, пусть все горит. Пусть все горит. Сегодня я уже предпоследний день уезжаю отсюда, так что вышел из души. В какой-то цимлю, блин, еду, честно, институт. Или госпиталь военный, челюстной хирургии. Так что видите, какой потный. Хорошо покупался. Надо пойти купить сумку. Сегодня попутали, прибежали, собирайте сейчас. В чем получила девочка? По самое не хочу, блин. Это мой министр, блин. Так называемых ветеранов, блин. И купленных территорий, блин. Я в глаза не видел, видеть не хочу, не желаю.